Лауреат Національної премії Шевченка, перекладач, журналіст, поет і письменник Петро Скунць для Закарпаття був і залишається видатною постаттю. Він творив сам та підтримував молодих письменників і не забував про державність у своїх працях. Безпросвіття моєї нації, 3 століття реанімації. Гнала, гнала і загнала коня під Москвою козацька січ. І нема українського дня, є лише українська ніч. У ХХ столітті Петро Скунць представляв на Закарпатті українську ідею в обласній бібліотеці імені Потушняка. Про нього нагадує меморіал, звідки він буквально дивиться на вікна своєї оселі. Крім поетичної складової, він є поборником України, він є першим головою Народного руху України, він був, як ми знаємо, в опалі через свої твори, був гнаний відповідно. А тепер Петро Скунць представляє ще й першу літературну премію обласного центру Закарпаття. Основною тематикою твору, який номінується на премію, має бути Ужгород чи видатні його жителі. А поза яку цінніші творів мало, то премія імені Скунця спонукає її поповнити. Цю тенденцію ми будемо бачити через 5-10 років, коли з'являться більше книжок. Ужгород – це туристичний центр, місто, яке користується популярністю в туристів всієї України. А от цікавих творів про Ужгород, романів, отак як зараз модно, ретро-детективів, зараз з'явилася купа детективів про Львів, про 20-ті, 30-ті, про середньовічний Львів. Я сподіваюся, що це буде поштовхом, щоб з'явилися такі твори і про Ужгород. Всього номінацій на премію 2 краєзнавство та література відбирали цьогоріч роботи за окремими критеріями. Але, як нам пояснює заступник міського голови Ужгорода, комісія засідала двічі. Не пізніше 3 років це видання було зроблено, і до 1 липня потрібно було надати пропозиції. У галузі краєзнавства було 2 роботи, які пройшли відбір, а у галузі літератури залишилася після відбору тільки 1. Рішенням комісії було питання знято, тому що вже ця робота номінувалася раніше в інших преміях. Присвоїти премію імені Скунця претендентам комісія рекомендуватиме на сесії Ужгородської міської ради. Тож у галузі краєзнавства її отримують Михайло Тиводар та Віктор Шостак. Наступного ж року номінацій буде 3 – краєзнавство, художня література та альбомна література. Грошова винагорода – 10 тисяч гривень.